Мої вітання глядачам телеканалу ТИСА-1. В ефірі програма «Про головне». І сьогодні ми працюємо в режимі ексклюзивного інтерв'ю. До нашої студії завітав голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Геннадійович Москаль. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Пане Геннадій, рік 2015 йде до свого завершення. Я би хотів, аби сьогоднішнє наше інтерв'ю пройшло в такому ключі. Ми згадаємо ключові моменти року, який вже майже завершився, і, можливо, якісь плани на наступний рік. Перше питання стосується тої події, яка, по суті, привела вас в Закарпаття. Це мукачівські події, які спричинили ланцюгову реакцію потім, і дуже багато було і перестановок, і змін в нашій області, принаймні в керівництві. На вашу думку, чому все-таки справа була не доведена до кінця, тобто жодних якихось кардинальних там, посадок чи чогось не відбулося після цього? Хоча звинувачень була просто тьма. Ви знаєте, 22 кримінальні справи, які направлені були в Генеральну прокуратуру, і ще 6 справ були порушені по подіям, які мали місце 11 липня цього року. От і все. А що там робить Генеральна прокуратура? Мені дуже дивно, тому що всі фігуранти, я чітко вказував, де знаходилися, де зараз знаходяться. Це не є велика таємниця. Чому їх не беруть? Значить, чому їх не затримують? Когось ми десь шукаємо в Штатах, в Анголі чи в Сомалі, а тут не можемо в власній країні затримати людей, які скоїли вбивства, злочини. То це проблема Генеральної прокуратури? Це проблема, мабуть, цієї правоохоронної системи в Україні. Це проблема в тому, що... Всі рахують, що щось станеться в країні так, що воно десь само собою розсосеться, все стане на своє місце. Ну, хіба того хлопця, якого вбили в Мукачево, можна воскресити? Чи повернути його батька живим? А скалічених працівників міліції, а інших злочинів. Ну, слухайте, в мене теж дуже багато запитань і такий великий ще знак запитання. Ну, а от ви з свого боку якось намагалися вплинути на Генеральну прокуратуру? Я неодноразово звертався, що шановні, ну не може такого бути. Ну, люди тут же... дивляться на все. Ну, не можна показувати, держава не може ніколи показувати свою безпорадність. Якщо держава показує безпорадність, є злочин має бути покараний. Якщо злочин відомо, хто його скоїв, і він не покараний, ну, тоді це називається вибірковість. Правосуддя, вибірковість, слідство, значить, тих можна, а тих не можна. А може держава їх просто боїться? Тоді хай держава це чітко скаже, що ми боїмося, значить, тому що, ну, я не розумію. Я тут сам прийшов, я більше півроку працював на Донбасі і прийшов сюди. Я бачив всякі збройні формування, і ті, які захищали Україну, і помирали за Україну, і ті, вибачте, що грабили, мародьорствували і тому подібне. Але я там нікого не боявся, і я чітко казав, хто є хто. Хоча спочатку було криків, шумів не з самих батальйонів, а з Києва. Що, ну, ви знаєте, так не потрібно говорити. Ну, як не потрібно? Ну, так люди ж абсолютно це бачать, так як люди це бачать, що, ну, що я можу сказати? Я на сьогоднішній день відповідаю за Закарпатську область, я не відповідаю за інші проблеми. І все-таки ваш прогноз, чи може бути ця справа доведена до логічного завершення? Я не бачу, там все встановлено. Да, є, що там вже хтось погиб, хтось попав в дорожньо-транспортну пригоду, хтось ще десь, але решта учасників, ключових учасників, живі, здорові, переписуються у Фейсбуці, значить, ну, що я можу сказати? Я...
як кажуть, сам для себе не нахожу відповідей на ці запитання. Я зрозумів. Тоді, в той період, коли от тільки ви прийшли в Закарпаття, деякі представники ЗМІ або окремі експерти казали, що москаль на Закарпатті тільки до виборів. Але ми бачимо, що ви Господи, і тут. Господи, вибори вже давно кінчилися, так, ви а тут. Я ще тут у вас в студії. Так, правильно. Так. Але саме сьогодні з'явилася інформація, що начебто Геннадію Москалю вже запропонували пост міністра МВС. От чи не збираєтесь ви, ну точніше, чи можете підтвердити або спростувати цю інформацію? Хто мені нічого не пропонує, мене тільки тут любими шляхами хочуть з області, щоб я пішов. Значить, то до виборів, то на пенсію, то ще 4 місяці мені, то ще, вступив новий закон про держслужбу, значить, от він до травня доробить, а там новий закон. Так вибачте, закони не мають зворотньої сили. От у нас якісь такі примітивні інтернет-видання, які або ніколи не читали Конституції і законів України. Закони України не мають зворотньої сили в часі. Якщо мені президентом України було продовження термін перебування на державній службі до закінчення повноважень президента України, то вже його ніхто не може відмінити. Ні новий закон, ніякий, тому що все. Закон не може повернутися абсолютно назад, так як річка не може повернути своє русло. То я так розумію, що нічого не змінилося, ви залишаєтесь очільником Закарпаття, нікуди не будете. Ну, ви знаєте, я тут для деяких, вони, я не знаю, щоб віддали, щоб мене тільки звідси забрали. Я їм як кістка в горлі, значить, ну що я можу зробити? Значить, я рахую, що вибори треба достойно вигравати, і вибори хтось має і достойно програвати. І не робити з цього трагедію, не шукати винуватого. Якщо я такий всесильний, що я один міг перевернути всю передвиборчу ситуацію, ну, що, значить, може через років 300 мене в ліку, як його, перечислять святих. Ну, це ж абсолютно дурниця. Ну, тим партії приходять. Скільки було на Закарпатті? Де СДПО сьогодні? Де партія регіонів? Так чи ні? Де інші політичні проекти, які були? Немає. Так війде у вічність і єдиний центр, і не треба з цього робити трагедію і робити з мене тут, значить, героїзувати мене, що я не Шухевич, не Бандера, я не міг стільки геройства зробити, скільки мені приписують промукачевські інтернет-видання. Ну, насправді, про політичну кон'юнктуру я би хотів, аби ми трішки пізніше поговорили ще, але ще одна знакова річ, яка з'явилася в результаті мукачевських подій, це якраз нова поліція, яка от зараз вже патрулює так в місті Ужгороді та Мукачеві. Як би ви оцінили їхню роботу? Та є ж, не маю часу дивитися, як вони працюють. Я додому хожу пішком, з дому хожу пішком. Вони тільки трасу Ужгород-Мукачево і саме Мукачево і Ужгород. Ну, що я зараз можу сказати? Я, ну, відгуки якісь чули чи ні? Чесно, не чув і нічого. Десь мені прес-служба показувала там інцидент з Сергієм Миколаївичем. Ми його маємо. Я пропоную глядачам нагадати, якщо можна, а тоді от ви якраз прокоментуєте його дії. Я думаю, що це саме хороша реклама, тільки не знаю для кого, для поліції чи для Сергія Миколаївича. Окей, добре, давайте подивимось відео, прошу режисера увімкнути. Ти пройди. Бачите знак? Ну і що? От що він означає? Ну і що ти хочеш? Пішохідний перехід, правильно? Ближче, ніж 10 метрів до пішохідного переходу, зупинка заборонена. Іди міря! Там машина стоїть, не порядочно, що відносно. Придивіть, будь ласка, документ. Іди міря 10 шагів до пішохідного переходу. До якого пішохідного? От пішохідний перехід. Прошу пана, придивіть, будь ласка, документи, пред'явіть, будь ласка.
Придивіть ваш. Як колишнього працівника МВС, хочеться, щоб ви дали оцінку діям якраз поліцейських. Ну, що я можу сказати? Ну, я думаю, що хто зв'язався з Сергієм Миколаївичем, тот погубить весь проєкт, в тому числі й проєкт «Нову поліцію». Добре, як ви оцінюєте його? Ну що я маю оцінювати? Я не суддя і не працівник поліції. Якщо ви вже бачите, що є правопорушення, ви маєте прийняти міри по затриманню. А якщо ви не можете, ну тоді, хлопці, не беріться за цю справу. То в даному... Трошки я рахую, що, ви знаєте, завжди в людей чомусь наші люди ніколи не покладаються на себе, все чекають, що Месія прийде. Тобто ми якось виховані на російських народних казочках, що можна нічого не робити, лежати на печі, і піч буде сама варити, їсти, що скатерть-самобранка накриє стіл під Новий рік, чи ковер-самольот прилетить, і всяка дурниця, і про золоту рибку і тому подібне. От я думаю, що це десь з цього всього серіалу. Чекайте, то ви нову поліцію відносите до казки? До всіх цих казочок абсолютно. Я дуже критично до цього відношусь, тому що нова поліція без рівня культури і без рівня високого рівня культури і освіти, населення, ну, воно нічого абсолютно не дасть. Ви бачили на цьому випадку. Ну, що воно дало? Ну, насправді, різні думки стосовно цього є. Одні кажуть, що дуже м'яко повелися з Сергієм Миколаївичем. Ну, чи якби це був хтось інший, простий, так, звичайний перехожий, то з ним би інакше повелися. Я не знаю. Повелися. Всі... У нас Конституція, норма прямої дії, де написано, що у нас ні в кого нема привілегій і ні в кого не може бути обмежень. Ми є всі рівні і гідні в своїх правах. От і все. Добре, тоді як ви оцінюєте роботу Сергія Князєва, особливо в тому аспекті, що як відбувалися вибори в Закарпатті і питання підкупу? Чи він, на вашу думку, спрацював нормально? Ви знаєте, нормально, ми підкупом... перший, хто підняв питання про підкуп, це була обласна державна адміністрація. Так. Ми постійно печатали, ми постійно передавали списки. Ми записували соціальну рекламу. І у вас показували, і по всім іншим каналам, ну, крім Мукачевських. Неодноразово ви подавали списки в органи. Ми подавали списки, ми подавали в правоохоронні органи. Ми, ну, ви знаєте, коли навіть я був на передвиборчій кампанії в одному селі і вже закінчуючи передвиборчу кампанію, коли балотувався депутатом до обласної ради. Ну, підходить група жінок і каже: "Ну, добре, це все ви гарно так розказували, а гроші видавати будете?" Ну, десь, будемо казати, за ці роки людей привчили, що любі вибори не робляться на тому, що люди самі вибирають, а вибирають гроші. Тобто, всі завжди казали, як будемо проводити вибори, по закону про місцеві вибори, чи по-закарпатськи? По-закарпатськи – це значить роздати гроші і… От які ці вибори були? По закону чи по-закарпатськи? Я б не сказав, що вони були повністю по-закарпатськи. Так, да, був сегмент і такий, але я б сказав, що тут правоохоронна система спрацювала дуже погано. А дуже, хто саме більше кричали про підкуп – це штаби. Вибачте, шановні, а для чого штаби? Щоб сидіти, пити каву, їсти печиво. Значить, є спостерігачі, є довірені особи, є агітатори. Ну так штаби. Ви що не знаєте, що підкуп починається в Закарпатті п'ятниця, субота і з суботи на неділю?
значить, так мобілізуйте всіх членів партії, мобілізуйте все, значить, і не допустіть, захистіть тот голос, кого ви вже агітували, тому що ви агітували за себе, в п'ятницю прийдуть, роздадуть гроші, і людина прийде, проголосує абсолютно за іншого. Ну, але... штаби сиділи і потім пішли звинувачення. От москаль винуватий, ну, вибачте, я на 1,2 мільйона не можу коло кожної хати стояти, значить, Ну, це вже, знаєте, трошки переходило здоровий глузд, коли їх в Києві питали, чому такі результати, а тому, що був підкуп. Так, а ви когось зловили? Ні, нікого. Так чому ви сьогодні до когось пред'являєте претензії? Ну, от якби ви спіймали, передали в міліцію, значить, а міліція не прийняла би ніяких мір, от тоді я би кричав на всю Україну, на все Міністерство внутрішніх справ, на всю адміністрацію президента. Ну, активісти аргументували це тим, що це не їхня пряма робота, не їхній обов'язок. Якраз, що правоохоронних органів, що міліція мала за цим спостерігати. Ну, давайте, Петро на Івана, ну, вибачте, це робота штабів захистити свого виборця, значить, і захистити волевиявлення громадян, а не, ну, якщо штаби тільки для того, щоб, будемо казати, для чого вони тоді? Ну, для одних, аби купувати, а для інших, аби агітувати, вочевидь. Я думаю, що сама роль штабів мала би зводитися до того, щоб не дати, чому ми зразу сказали і запрошували всі партії до виборчого процесу. Бо тому що чим більше партій, тим більше контролю. Так? Тим більше, ну, оказалося, що більшість, 99% штабів просто сиділо і чекало, поки дільничі комісії підрахують голоси, щоб їм привезти протокол з мокрою печаткою, вони би перезвонили в Ужгород і сказали. Ну, я думаю, що не для цього. Перша задача штабів – це захистити, значить, і будемо казати, якщо ви постійно з людьми працювали, люди були налаштовані голосувати за вашу політичну силу, а якийсь негідник прийшов і в п'ятницю, суботу перекупив всі голоса і село, і чи населений пункт проголосував за іншу політичну силу, і ви спокійно собі їсте печиво і п'єте каву, ну, вибачте, тоді до кого претензії? До самих себе? Більше ні до кого. Тим не менше, чи задоволені ви результатом партії «Блок Петра Порошенка», від якої йшли? В Закарпатті? В Закарпатті, ну, ми порахували, що даже, ну, при всій мобілізації, які можна було зробити, ну, ми би ще взяли 5% не більше. Тобто, я рахую, що ми перші, ми не використовували адмінресурс. Це перше, мабуть, за історію Закарпаття, і це можуть сказати всі. Я збирав начальників управлінь освіти райдержадміністрації міст і казав, ну чого ви лізете в виборчий процес? Ви що, є суб'єктом виборчого процесу? Ні. Ідіть учіть дітей, лікарі, йдіть робіть операцію, лікуйте людей, культуру займайтеся, розвитком культури, мистецтв і тому подібне. Соціальний захист, носіть ті бабці, яка не може ходити їсти лікарства, а не розказуйте їх. І церкву просив, не читайте, читайте Біблію, Євангелію, а не програми окремих кандидатів, і не дякуйте, ой, дякуємо такому-то за те, що він вніс таку велику посильну допомогу в розбудові нашого храму і тому подібне. І не забудьте, люди, проголосувати за нього. Насправді, ви згадали про програми, ну, я говорив з владиками, і на слідуючій неділі буду мати з ними зустріч. Я це обов'язково підніму. Ну, це переходи, у нас церква відділена від держави, держава від церкви. Ми не вмішуємося. Ну, давайте я піду
в любу церкву і почну читати або за здрав'я, або за упокой. Ну це нікуди абсолютно не годиться. Згоден з вами, що релігія має бути окремо від політики. Тим не менше, ще питання по виборах саме в місті Ужгороді. Чи задоволені, ну, точніше, навряд чи ви задоволені, але як оцінюєте те, що президентський кандидат не пройшов? Ну, не пройшов, бо... Не прийшов. Бо не можна, давайте будемо критично до всіх процесів політичних відноситись. Пан Качур завжди був депутатом від «Батьківщини» і був депутатом обласної ради. Це, мабуть, знають і у вас на телебаченні, і знає вся область. Не можна за одну ніч перефарбувати його, значить, сердечко замалювати і написати БПП. Проблема тільки в цьому була? Проблема в цьому. Тільки в цьому. Ну, партійно. Мені все приписують ті ж, будемо казати, ЗМІ, Мукачевські, що от, бачите, Москаль стільки поміняв партії. Перше, я не є членом жодної партії. Значить, я був членом у 2007 році, коли мене Віктор Іванович Балога звільнив з посади заступника голови Служби безпеки України. Я працював рядовим адвокатом, очолював адвокатську компанію в Києві і не робив з цього абсолютно велику трагедію. Значить, і тут почався, будемо казати, Луценко і Жванія організували новий політичний проект «Народна самооборона». Він ще навіть не був партією, це була громадська організація. Значить, і оскільки я вже був розкручений на центральних засобах масової інформації, на телебачення, приймав участь в цих, як називають, собачих боях, які йдуть ток-шоу, значить, мене запросили і сказали, що якщо я даю згоду, вони гарантують мені прохідне місце в списку до парламенту. У 2007 році. Значить, я дав згоду, значить, і політична партія, я не вступав, бо її вже не було, арестували пана Луценка. І коли ми підійшли вже в Печерському суді, я весь час був його адвокатом, поки мене відомий суддя Вовк не усунув з процесу в Печерському суді, бо я саме більше говорив, йому це не дуже подобалось. Значить, ми підійшли і кажемо: Юра, що робить? Ну, він каже: давайте так. А вже Тимошенко теж знаходилася під вартою. Він каже: ви йдіть до Яценюка. Яценюк, наскільки я знаю, очолить виборчий штаб, буде вливатися з «Батьківщиною», і ви разом туди. Тому я не був ні членом ні Народного фронту, ні «Батьківщини», ні... Ми просто трансформувалися з одної політичної сили, зі арештами Тимошенко, Луценка, значить, і потім... Значить, я йшов від солідарності, це так, але в законі написано, що можна йти від політичної партії. Не будучи членом. Не будучи членом, а можна бути членом партії. Я не є жодного члена партії. А якщо дехто не розуміє, що таке трансформація, то й злиття партії, оскільки, ну, так сталася політична ситуація. Ну, що я можу? Ну, хід ваших думок зрозуміли. Комусь не можу розуму ні прибавити, ні... відняти. Зрозумів хід ваших думок. Ще одне питання, ну, вже по виборах якраз. От вам вдалося сформувати більшість в обласній в обласній раді. Чи відчуваєте ви себе після цього переможцем? Ні. А всі кажуть, от за вас голосувало «Відродження», за вас голосував там опозиційний блок. Так. Я кажу, вибачте, не за нас голосував. Шановні, голосували проти єдиного центру. Це треба, це дві великі різниці. Не за нас. Не хотіли, щоб знов єдиний центр захватив владу, використовував трибуну обласної ради знову для сепаратистських заяв, знову би при
порошені нафталіном вилізли би русини з Мукачева, значить, і всякі отці, і праотці, і вуйці, і сини, і тому подібне. Тому це дві великі різниці. Але не за солідарність. Голосували проти єдиного центру. От це є в чому різниця, значить. Але все-таки золота карта, так звана, була у угорців, КМКС, так? І ходили чутки навіть, що ви для того, аби домовитись з місцевими угорцями, їздили на зустріч з Орбаном. От. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але про це говорили. І, це так, як мені казали, що я зустрічався з Медведчуком. Медведчуком, так, да. Була так само чули, інформація. Да? А я кажу, та не то, що зустрічався з Медведчуком. Путін ще нам наливав, значить, ну як можна на дурниці відповідати серйозно? Ну, хто я такий, щоб мене приймав прем'єр-міністр Угорщини? Орбан? Губернатор суміжної області ну, з країною, яка має свої інтереси в нашій області. Ну, я вас прошу, ну, мабуть, якщо прем'єр-міністр Орбан буде когось приймати, то буде приймати прем'єр-міністра України, президента України, оскільки там парламентська республіка, значить, ні в якому разі не голову Закарпатської обласної державної адміністрації. Тоді якою ціною вдалося домовитися з представниками угорських політичних сил? Чому ви їх? Ви їх спитайте. Я абсолютно, це їхній був свідомий вибір. Я ж нікого ні за руку, ні за комірець. Ну, от ми не знаємо, абсолютно, яким чином ви абсолютно все на них йшло, вплинули. Все йшло в прямому ефірі. Значить, потім такі телефони з Мукачева дзвонили, розривалися. Ну, але так сталося, значить. Колись будуть у вас представники тут двох угорських партій, які об'єдналися і, значить, одною командою прийшли в обласну раду, вони вам це розкажуть. Я не питав їх, чому вони зробили такий вибір. Тим не менш, наразі ми знаємо, що один з представників КМКС став першим заступником, так, голови обласної ради. Це дуже правильно. Знаєте чому? Я прийшов сюди в 95-му році, значить, мені кажеться, Цурко, фамілія його був, він був завжди один із заступників голови обласної ради був з самої більшої національної меншини. Самої більшої національної меншини є угорська меншина. Тому це закономірний процес. То я це рахую, не було розмінною монетою? Абсолютно ні. Це європейський підхід до формування керівництва обласної ради. Як ви можете тоді прокоментувати ситуацію, що начебто угорців взамін за те, що вони от проголосували за Михайла Рівіса, просять якусь там самоврядний район, самоврядну автономію чи щось? От, ну, послухайте, у нас, те, що, у нас так, пахне глухий, сепаратизмом. Та я вас прошу. У нас що глухий не дочує, то видумай. От вчора в Яноші відкривався перший, тому що в нас вся область завалена сміттям, значить, відкривався перший, ну, перша черга заводу по сортировці і утилізації сміття. Село Янош має більше земель, чим само Берегово. Берегово вже задихається. Я вчора їм говорив, об'єдніться, Яноші з Берегово. Ну, великого бажання, я так поняв, в Яношах нема об'єднуватись. Вони би об'єдналися з навколишніми селами, ну чому з Береговим вони не хочуть? Тобто це не такі процеси. Процес йде про об'єднання територіальних громад. В рамках адмінреформи, так? В рамках адмінреформи. Ми не прийняли ще зміни до Конституції, у нас нема об'єднання районів. У нас немає об'єднання областей чи чогось іншого, що видумують ті ж електронні сайти з Мукачева. Ну це абсолютно маячня, значить, люди не читали закон. Значить, якщо два угорських села рішили об'єднятися, то що це є? Сепаратизм.
А якщо два українських села, чи два гуцульських села в Раховському районі об'єдняються, чи два лемківські в Березнянському, Перечинському районі, це що, теж сепаратизм? Ну, абсолютно. Чому ми так зразу починаємо, значить, хто що звін, але не знає, звідки він звинів? Ну, часто ЗМІ якраз роздувають таку, такі ситуації, завжди, особливо київські, які не завжди розуміються, що якщо тут відбувається. Ми завжди кажемо, є в нас обласна державна адміністрація, в нас є своя прес-служба, є я на місці, є заступник. Значить, шановні, позвоніть і спитайте, не робіть колото там, де його абсолютно нема. Ніякого, щоб сьогодні внести зміни до Конституції, має бути 300 голосів. Я їх сьогодні, чесно, в парламенті не бачу. Тому чого кричати, яких немає, абсолютно. Можуть собі угорські громади, знаєте, зібратися, говорити про що завгодно. Значить, але воно сьогодні не має абсолютно ніякого підґрунтя конституційного. Повертаючись до обласної ради, все-таки голосування, от ви сказали, що більшість партій, в тому числі Відродження, вони голосували не стільки за Михайла Рівса, скільки проти Єдиного Центру. Тим не менше, чи якісь преференції ви їм пропонували, і чи могло бути одне з таких, це рішення віддати управління юстиції Петру Ільницькому, який хто раніше… Хто його віддав? Ну, поки що не віддали, ну, але кажуть, що може бути віддане йому. Це віддати, якщо управління юстиції є структурним підрозділом Міністерства юстиції України і ніяким чином не підкоряється обласній державній адміністрації. Ну, невже жодного впливу у вас немає? Якого я впливу? Я від засобів масової інформації узнав, що пан Фартушок подав відставку, щось там не спрацювавшись з паном Петренком. Я за цей період ні разу не розмовляв з Петренком, а до мене всі приходять органи центральної виконавчої влади, які представлені в Закарпатській області. В понеділок, в 8 ранку, ми завжди проводимо оперативку. Значить, у кого які є оголошення, об'яви, у кого які є претензії, щоб протягом неділі цих людей не тривожити, ми чітко кажемо, давайте раз на неділю, приходьте в 8 ранку, і ми всі питання. Тому я, крім оперативних нарад, він в мене навіть ні разу не був в кабінеті. Тому кого я можу пропонувати? Міністр може пропонувати ту чи іншу кандидатуру. А ви знаєте, у нас страха очі великі, значить, наговорять, а потім воно не знаходить нічого своє підтвердження. Ну, люди далі пишуть дурницю. Що я можу з цим подіяти? Для того ми і запрошуємо таких гостей, як ви, аби цю інформацію або підтвердити, або спростувати. Ну, як я можу її? Ну, я, ну спростувати. От ви я коли стану міністром юстиції, тоді ви можете мене спитати, чи я розглядаю кандидатуру Ільницького на посаду начальника головного управління юстиції в Закарпатській області. Так, щодо міцності більшості в обласній раді, от ви щойно сказали, що в парламенті ви не бачите 300 голосів за зміни до Конституції, от чи бачите, наскільки міцною є більшість в обласній раді Закарпаття? Ну, давайте візьмемо ту, яка була останньою, обласна рада. Ну, 45 голосів. 48. 50, за один 56 голосів був. В основному не голосує тільки єдина політсила, це єдиний центр. Вони навіть, які їм давали комітети і затверджували члени комітетів, вони навіть і за це не голосували. То я так розумію, у нас тепер буде опозиція, єдиний центр, да, так? Да, це для закарпатського народу сама велика трагедія, що єдиний центр пішов до нас в опозицію. Хотілося б ще почути ситуацію з бюджетом Закарпаття на 2016 рік. От чи достатньо коштів планує виділити Київ? Ну, я не знаю, чи це все, що пані Єресько, значить, вона щось Чикаго перепутала з Києвом. Значить, вона понаписувала такого, що ми то можемо абсолютно не потягнути. Чи це пройде в парламенті, це слідуюча неділя буде абсолютно присвячена прийняттю бюджету. Питання в тому, що вони хочуть
профтехучилище віддати не то на фінансування області, а от вони в Мукачево, буде Мукачевська міськрада. Вони в Чопі, Чопська міськрада, в Хусті, Хуська, Ужгород, Ужгородська. Значить, а якщо вони в селі або в районі, буде обласна рада. А також коледжі. От, наприклад, є художній інститут імені Ерделі. Значить, інститут фінансується з бюджету України, а при ньому є коледж. То коледж буде 50 на 50. 50 буде давати Ужгород, а 50 буде давати державний бюджет України. Тобто раніше це була, називалася субвенція на підготовку робітничих кадрів. Її вже не буде. Ми будемо мати дві субвенції, це медичну і освітню. Значить, чи зможемо ми витягнути стільки профтехучилищ, коледжів, різних технікумів і все іншого, ПТУ, ну, мабуть, це буде дуже-дуже тяжко. А окрім цієї проблеми, чи є ще якісь? Маса. Ви знаєте, це може бути темою окремої передачі. Я не хочу, знаєте, бігти вперед. Ми все-таки надіємося на здоровий глузд народних депутатів, що вони критично подивляться. Ну, давайте, наша область має 76,8 на сьогоднішній день дотаційна. Значить, ми тільки заробляємо 21,2 власних надходжень. Значить, за них ми не можемо прожити, остальне ми живемо з дотацій, субвенцій, субсидій, всього, що ми отримуємо з державного бюджету України. А чи є якесь рішення у Кабміну, яким чином має область сама наповнювати власний бюджет? Я думаю, що ми будемо мати трошки великі проблеми, тому що цей рік йшло відрахування по новій формі. Йшли великі перевиконання. Тобто деякі райони там на 180, на 160, на 140, да. Значить, але все це зв'язано з базовою оподаткуванням. Тобто 99, наприклад, в районах доходів районного бюджету – це був прибутковий податок з громадян. Але база оподаткування падає. От в чому справа. Тобто багато підприємців не витримують конкуренції і низька покупна спроможність населення робить того, що вони здають свої, значить, ліцензії, значить, і закривають свій бізнес, явно звільняючи кількість працюючих. Падає база оподаткування, падає кількість працюючих. Я думаю, що нагрузка на місцеві бюджети, ми бачимо по проєкту бюджету на 16-й рік, буде більше. Нас підштовхують, робіть оптимізацію. Якщо у вас не вистачає коштів, робіть оптимізацію. Я, наприклад, на це не піду. Значить, я не створював ці ПТУ, коледжі, технікуми, школи чи лікарні, щоб я увійшов в історію Закарпаття, що як людина, яка прийшла і закрила. Значить, я теж прийшов сюди, у нас медичної і освітньої субвенції в деяких районах закінчилось, в деяких у вересні, в деяких в жовтні. Приходилося два рази в місяць їхати постійно в Києві, постійно ходити по міністерствам для того, щоб, ну, крайній случай, ми сьогодні рік закриваємо. Значить, як буде слідуючий рік? Все буде залежить, який парламент вибрали і виборці Закарпаття, і виборці України. Тоді що ж буде з дорогами в наступному році? Адже ви оголосили наступний рік в Закарпатті роком доріг. Ну, зважаючи дороги на ми будемо давати все. Перше, абсолютно я прийшов, тут вже був фонд регіонального розвитку сформований. І на великі проекти, як завжди, гроші давали в грудні і в листопаді, знаючи, що ми їх вже не зможемо використати. А якщо на дороги, то тут нема абсолютно ніяких проблем, тому що дороги робляться, і вже автодор має заборгованість, тільки прийшло гроші, ми їм зразу тільки перечисляємо за виконані роботи.
Я скажу, що в цьому році, ну, я от на цій неділі їхав в Виноградівський район на контрольно-пропускний пункт Дяково. Там раніше люди перекривали дорогу. Ну і я скільки міг, стільки ми взяли грошей, щоб хоча б ту дорогу, тому що вже не їхали. Тобто маршрут, будемо казати, вантажного транспорту зупинився. Значить, зараз зробили через щепу, відремонтували. І, ну, як могли, я не кажу, що ідеально. Ну, вже хоча б можна проїхати. Ми прийшли, десь бачили, 2-3 кілометри вже стояли великі КАМАЗи, фури, які йшли в Румунію, які йшли з Румунії. Це шлях на Албанію, на Турцію, на Сербію, на Македонію, на Боснію-Герцеговину, на Болгарію, на Туреччину, на Румунію. Ну так його загубити, значить, абсолютно із-за того, що не були готові дороги. І не то, що дороги, що я прийшов і днем працював, а ночі ходив і ці дороги, значить, лопатою розрушав. Деякі не ремонтувалися 5 років, деякі 7 років, деякі 10, деякі більше і тому подібне. Тому все, що буде, фонд регіонального розвитку, обласний бюджет, районні бюджети, бюджети міст, ми будемо кидати на дороги. Якщо ми хочемо стати туристичною мекою, а всі підстави для цього є, і економічне становище в Україні, що ми сьогодні по бюджету саме дешевші, раз. Друге, ситуація і в Турції, і в Єгипті, в Тунісі, і з ІГІЛом, і з, ну, і Крим. Да, і з Росією. Не дуже люди б хотіли туди їхати. Значить, ми маємо можливість забрати всіх туристів не тільки від нас, а ще й з країн сусідок Європейського Союзу. Але перше, потрібні дороги. Ну, декілька днів тому якраз ми в цій студії зібрали експертів і спілкувалися про туризм, про проблеми. І от ті питання, які були підняті ними, це якраз проблема доріг. І ще одна проблема – це сміття. От ви зараз відкривали, ну, сміття, так, першу лінію. Сміття. Тут ми починаємо в понеділок свою нараду з сміттям і сміттям закінчуємо. Ну, ми на кордоні 4 європейських країн зробили область повністю сміттєзвалищем. Значить, сьогодні все, ну, у нас вже нема землі. Друге, це все розноситься різними, значить, паразитами, комахами. Ну, це антисанітарія і тому подібне. Ну, після цього паводку, ну, мільйони пляшок збирали угорці, значить, да, угорці в основному, тому що воно, ну... От цей сміттєсортувальний завод, от першу лінію, яку ви відкривали на Берегівщині, це якби перший паросток, я так розумію, чи будуть в наступному році якісь нові такі заводи відкриватися? Зараз є, які готові зробити 3 кустових, значить, щоб і всі великі міста, і Ужгород, і Мукачево, і Хуст, і так далі, щоб всі зав'язати, значить, іде вибір землі. Але ж проблема – громадські слухання. От люди, от свалка їм подобається, завод вони не хочуть. Значить, ні, не буде, значить, будемо лягати під бульдозери, під трактора, значить, і тому подібне. Ну, потім там референдум, потім ні, то прийняття рішення сільською чи селищною радою. Ви знаєте, це довгий-довгий шлях, хоча це самий шлях, який веде абсолютно до чистоти. Ну, європейський шлях. Європейський шлях. Друге, все це от в Берегово, в Янушах. Все це ще приносить прибуток, тому що бумага окремо, значить, пластик окремо, скло окремо, банки там, жесті окремо. Все це здається на заводи, переробляється, і за то ще завод отримує кошти.
значить, і може прожити і ще, як кажуть, мати з того прибуток. Ну хіба немає хоча б однієї громади на території Закарпаття, яка би сказала, так, давайте у нас поставимо завод, ми готові. Є, але завжди знайдуться люди, які, знаєте, проти цього всього, значить. І підбурюють. Ну так, і то знайшли інвестори одну площадку, не знайшли порозуміння з місцевим населенням. Значить, шукають іншу на третє, четверті, можуть просто, вибачте, плюнути і поїхати в інше місце для... Ну, сміття це дійсно, це після доріг, я б назвав це абсолютно другою проблемою в області. Ми дуже сподіваємося, і я особисто бажаю вам побороти цю проблему, не знаю, чи в наступному році, але аби вона була вирішена в Закарпатті. Повертаючись до нашої теми, так би мовити, програми про найгарячіші, найактуальніші питання, які от проблеми або питання, які трапилися за 2015 рік, хочу пригадати те, що відбулося, знову ж, декілька днів тому, це конфлікт у Києві між прем'єр-міністром, міністром МВС та губернатором Одеської області. Давайте буквально декілька секунд ми подивимось відео, аби нагадати. Я що, у мене більше інформації, нічого немає. Я не собираюся, що якийсь праворавочий міністр, якого вся страна знає, кого Бог. Ви були присутні на цій нараді, так? Так, а хто мене туди запрошував? От я з усіма своїми колегами дзвоню, ну, вибачте, у нас сьогодні, ну, Криму вже нема, да? Севастополя нема, було 27 одиниць, 25 залишилося. Ну, можна зібрати 25 глав обласних адміністрацій і когось делегувати, значить, в комітет по реформ. Значить, нікого. Ну, вибачте, то, ну, не може одна Одеса проводити тільки реформи, всі решта, значить, тому подібне. Ну, і реформи ж не в Києві проводяться, реформи треба проводити в себе в області. Тим не менше, значить, ваша оцінка. Ну, не можна, ну, у нас вся країна, ви знаєте, таке у мене дежавю. 2004-2005 рік? Да ні. У мене колись при Радянському Союзі, я працював правоохоронних, ну, в міліції, така була сама боротьба, як з корупцією, тільки називалася боротьба з нарушителями соціалістичної законності. Значить, ну, аналогічно, значить, всі боролися, але ніякого результату ніхто достигнути не міг. Значить, так і сьогодні країна вся бореться з корупцією, нових інституцій, бюро, комітетів, і кого тільки, і кого не спитай, всі борються з корупцією. Покажіть результат. Ну, результату то ж немає. В цьому, ну, проблема, чому? Що немає результатів. Ну, так чому тоді проблема? Проблема разве в кількості спеціалізованих, то не було якогось антикорупційного прокурора, то ще щось не було, то того не було, то сього не було. Ну, думаю, що на все потрібна політична воля, і мабуть, в себе пішло. Ну, для чого ці крики на всю Україну? Хто корупціонер, хто не корупціонер? От на мене вже, я не знаю, що тільки не писали. Ну, я всім кажу, ну, шановні, інтернет-видання – це не є суб'єкт боротьби з корупцією. Якщо у вас є дані, в тому числі і на мене, шановні, антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура, Генеральна прокуратура, Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, Комітет щодо боротьби з корупцією Верховної Ради і ще маса і маса організацій. Направте все туди.
Значить, ну, абсолютно незрозуміло. Я беру ці всі видруківки і сам направляю, кажу, перевірте, відкрийте проти мене кримінальне провадження. Ну, подивіться, що пишуть. Ну, значить, ну, не всі ж розбираються в цьому, що це є абсолютно брехня і тому подібне. Ну, відкрийте. Так я вже чекаю відповіді, щоб потім показати. Ну, але ж відповідь прийде через 2-3 місяці, коли всі про це забудуть. Знаєте, у нас чомусь в Україні прийнято друг друга обливати брудом на всю Україну, а вибачатися тихенько в кабінеті, щоб ніхто про це навіть не чув. Але тим не менше, от ви сказали про дежавю, і в мене дежавю складається якраз 2004 і 2005 роком, коли коаліція розвалилася. Зараз, звичайно, президент, голова Верховної Ради та прем'єр зробили спільну заяву, що от ми єдині, але в кулуарах кажуть, що насправді там єдності майже немає. От що ви можете сказати, чи є єдність? Знаєте, я всім кажу, що це на совісті виборців. Тому що виборці вибирають Верховну Раду. Коли мені кажуть, от того нема, от Геннадій Геннадійович, того нема, я кажу, шановні, ми тільки виконуємо закони, які приймають Верховна Рада, яку ви вибрали. Ми виконавчий орган, ми нічого не... Мої розпорядження можуть бути тільки на підставі прийнятих законів і Конституції України. Таку ви раду вибрали. Всі хотіли в раді бачити нові обличчя. Така був тренд тоді, модний, так. Да, що от то всі такі вже там ніякі, нікудишні, значить. Ну, всі побачили нові обличчя, значить, Біки, корупційні скандали, відпочинки там на Сардінах, Мальдвінах і тому подібне. Ну, не всі нові обличчя є такими. Ну, прошу вас, не узагальнювати. Ну, 10% я подивився, 10% сьогодні пишуть закони. 90% складу парламенту нові обличчя нічого не пишуть. Значить, ну, вибачте, парламент – це є професійний орган, який повинен писати закони, приймати закони, значить, і, будемо казати, здійснювати парламентський контроль за ходом виконання прийнятих ними же законів. Якщо ніхто не пише ці закони, значить, так явно ми так і абсолютно живемо, чекаємо, і всі чекають, поки уряд що-то подасть, і потім починають його, як тузик газету, значить, рвати, значить, то так, не так. Так, вибачте, чого ви чекали на уряд, якщо ви рахуєте, що він не справляється, він не спроможний? Напишіть і покажіть, от який ви, люди добрі, вибрали розумний парламент. Але щось там теж з розумом, я так розумію, є великі проблеми. Зважаючи на... Подивіться, а проаналізуйте, ви ж журналісти, проаналізуйте наших закарпатських депутатів, де їхні законопроекти. І хоч чи один... Ну, хоч із закарпатських тільки один, здається, новий народний депутат. Інші вже були в попередньому скликанні. Ну, я не знаю. Я все кажу, що це все на совісті виборців. Значить, які люди вибрали, значить, хай таких терплять і не питають, чому ми так погано живемо. Так погано живемо, тому що не пише ніхто закони. А якщо пише, то пишуть абсолютно такі, щоб потім не знаєш, як їх виконувати і тому подібне. Ми тільки виконуємо то, що приймає Верховна Рада України і приймає уряд, який сформували ті ж депутати, які ви, шановні виборці, вибрали. Тому тут давайте розділимо трошки відповідальність. Потихеньку ми вже до завершення підходимо. Я би хотів звернутися до вас від, ну, певної імені телеканалу ТИСА-1. У нас є один гість, який нещодавно був в ефірах наших програм. Це лікар Ярослав Куляба. Він є переселенцем, приїхав сюди в Закарпаття. І він стикнувся з певною проблемою. Я пропоную зараз подивитися відео, де він трохи розповість про те, що щось трапилося. А тоді ми з вами поспілкуємось і сподіваюся, що ви зможете допомогти вирішити це питання. Ну,
я не думаю, что на базе клинической городской больницы нужно открывать отделение именно онкогематологии. Достаточно открыть онкологические койки, которые будут обеспечены собственным персоналом. Там есть онкоцентр. Есть онкоцентр, который есть на бумаге, но его нет де-факто. Этот онкоцентр обслуживается специалистами кафедры онкологии постдипломного образования. К сожалению, никто из них не официально не работает в больнице. Есть договор между университетом и больницей о предоставлении помощи. И эти койки, которые используются для лечения онкологических больных, разбросаны по всем отделениям. Допустим, за сегодняшний день, вот просто один день, я имел 4 консультации в 3 отделениях. 4 очень сложных больных, каждый из которых требует серьезного онкологического подхода, мультидисциплинарного. То есть эти пациенты поступили с другими жалобами. Один в кардиологию, второй в терапию, третий, четвертый в хирургию. Каждый из них имеет патологию, кроме онкологической. И для того, чтобы все сделать правильно, нужно лечить подобных пациентов, во-первых, в многопрофильной больнице, где есть специалисты разных профилей, во-вторых, иметь специализированное отделение для оказания помощи с специальными методами. Це він говорить про міську клінічну лікарню, я так зрозумів. Певно, що так. Насправді хотів. Міська клінічна лікарня не входить до компетенції обласної державної адміністрації. Це компетенція Ужгородської міської ради. Ну, але принаймні, можливо, ви можете звернутися до них. Ні, до в нас депутатів. Є обласний онкологічний центр, диспансер. Значить, я не є фахівець в медицині, тим більше фахівець в онкологічних захворюваннях. Можливо, є питання, якщо там онкологія може бути на всіх частинах тіла, значить, можливо, якусь первинну допомогу оказують інші. Ну, це чисто, будемо казати, дискусія для фахівців. Я ще раз кажу, моя задача, щоб були необхідна кількість лікарень, необхідна кількість ліжок, необхідна кількість медикаментів, фахівців, і щоб були продукти харчування, були інструменти, була апаратура, і де робити діагностику і тому подібне. А як лікувати? Вибачте, ну, це не моя абсолютно компетенція. Чому ми просто звернулися? Тому що він був найкращим онкогематологом Донецької області, а зараз він єдиний в Закарпатті такий. От, і тому проблеми як такої насправді немає. Є ліжка місця, але вони в різних відділеннях, і він хоче звести в одне. Тобто, якщо ви принаймні маєте можливість звернутися до того, хто може вирішити це питання, то було би добре. Я буду бачити пана Андрієва, я йому обов'язково, чи пана Кураха буду бачити 22-го на засіданні обласної ради, я йому про це скажу, що такий, ми будемо казати, непорозуміння в міській клінічній лікарні є. На завершення хочеться почути, що ви очікуєте від 2016 року для України і Закарпаття, зокрема, ну і якесь побажання, певно, до закарпатців? Що я очікую? Очікую, щоб було в бюджеті більше грошей. Значить, очікую, перше, щоб був мир і спокій. Друге, щоб був мир і спокій в Києві, щоб ми не дивилися ці картини, які, ну, будемо казати, не дуже роблять гарного іміджу. Очікую безвізовий режим, щоб ми в центрі Ужгорода маємо контрольно-пропускний пункт, а мусимо стояти для отримання візи і тому подібне. Да багато очікувань. Дай Бог, щоб вони всі збулися, значить, щоб закінчилась війна на Донбасі. Значить, ми так маємо вже 87 загиблих жителів Закарпаття. Я вже не кажу про ранених, покалічених і тому подібне. Очікувань дуже багато. Головне, щоб вони всі збулися. Побажання закарпатцям в новому прийдешньому році. Щасливо відсвяткувати
і завтра Святого Миколая відсвяткувати католикам. 25-го ми зробили вихідним, неробочим днем, значить, щоб вони могли відсвяткувати своє Різдво по своєму календарю. Всім веселих і щасливих свят і бути оптимістами. Дякую. Дякую. Дякую вам. Це була програма «Про головне». Це був голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Геннадійович Москаль. На все добре, хай вам щастить.